Повний. Сприятливий період для тривалих поїздок, нових захоплень, спілкування, отримання інформації. Не виключено, що випадкове знайомство або ваша комунікабельність вплинуть на майбутній фінансовий прибуток. Зірки обіцяють вам успіх в усіх починаннях. Тельці. Цей день принесе вам гарне самопочуття. Поступово відносини будуть приходити в норму. Не будьте занадто агресивним, так як це може викликати тільки роздратування. Тому, хто поруч з вами, так не вистачає вашої ніжності. Близнюки. Зірки, як і раніше, вказують на ймовірні ускладнення зі здоров'ям. У тих, хто захворіє в цей день, хвороба прийме затяжний характер. Несприятливими є подорожі. У сфері професійної діяльності вірогідні помилки і прорахунки. Раки. Можливо, що ви заручитесь схваленням своїх планів і підтримкою з боку впливових осіб. Звернення за будь-якою фінансовою підтримкою може бути задоволене. Постарайтеся в цей день утриматись від усього, що може завдати шкоди організму. Леви. Життєвий потенціал на високому рівні. Не виключено, що початок дня потребуватиме прийняття важливих рішень в особистому житті. Покладайтеся лише на себе. Допомога друзів приведе до помилок або ускладнить ситуацію до крайності. Діви. День проходить під знаком душевної рівноваги і переходу на нове коло розвитку. Життєвий потенціал на високому рівні. Цей день почнеться з приємних звісток, продовжиться великими сюрпризами і закінчиться загальним визнанням. Сприятливий день для покупок. Терези. День перетворень і трансформацій. Зміни, які відбуватимуться у вашому житті, можуть мати як позитивне, так і негативне забарвлення. Тому у всіх справах звертайтеся до здорового глузду і практичного підходу до дійсності. Скорпіони. Позначиться втома і перенапруження попередніх днів. Будьте гранично уважні з оточуючими і членами сім'ї. Стежте за своїми словами. Ви можете зачепити їх самолюбство, викликати ревнощі або заздрість, що несприятливо позначиться на вашому положенні. Стрільці. Відвага, прекрасна пам'ять і кмітливість, уміння знайти нестандартні шляхи вирішення проблем забезпечать успіх в будь-яких починаннях. Зірки, як і раніше, вказують на ймовірні ускладнення зі здоров'ям. Особливо це стосується чоловіків-стрільців. Козероги. Зірки вказують на ймовірні конфлікти з начальством або партнерами. Застерігають від агресивності і грубості з боку незнайомих людей. Обережно ставтеся до будь-яких колективних дій. Ілюзорність і нереальність планів з незалежних від вас причин може привести до даремних зусиль або фінансових втрат. Водолії. Не виключено, що сьогодні вам доведеться вирішувати домашні і особисті проблеми. Ймовірні ускладнення у відносинах з близькою людиною. Сварка може розростися до повного розриву відносин. Уникайте напруги в стосунках з дітьми-підлітками. Риби. Сьогодні не виключені неприємні новини, пов'язані з близькими людьми. Це може відбитися на вашому здоров'ї та настрої. Тому постарайтеся психологічно захистити себе від всіх можливих несподіванок і спокійно сприймати все, що день прийдешній нам готує. Вірогідні випадкові знайомства, які не залишаться безслідними у вашому житті. Це був астрологічний прогноз на 3 серпня.